Іга Хтар. Яскравий, медійний, екстравагантний політик з Тіктоку, непримиримий борець з соціалізмом та прихильник радикальних змін, символом яких у його кампанії стала бензопила. Аргентина обрала президентом Хав'єра Мілея, ультраправого економіста-лібертаріанця. У другому турі перегонів він здобув понад 55% підтримки, обійшовши чинного міністра економіки з лівоцентристів. Жителі країни, яка застрягла в перманентній економічній кризі з інфляцією у 140%, бідністю та корупцією, Мілей підкупив обіцянкою революційних реформ. Мої ідеї ґрунтуються на трьох дуже простих передумовах. Обмежений уряд, тобто менше міністерств. Я хочу чітко пояснити, він повністю виконуватиме свої зобов'язання. Щодо приватної власності та вільної торгівлі, я хочу чітко дати зрозуміти, занепадницькій моделі прийшов кінець, повороту назад немає. Занепадницькими Мілей вважає ідеї державоцентризму, тоді як приватизацію та капіталізм – порятунком для Аргентини. Сам він виходить з простої родини, але має науковий ступінь з економіки та солідний досвід роботи у поважних фінансових інституціях. І в політику пробився як економічний експерт, що брав участь у популярних телешоу, де голосно кричав та нещадно критикував опонентів. Але прихильники запевняють, насамперед бачать у ньому висококласного фахівця. Для мене Хав'єр Мілей – ідеальна людина в цей момент, через який ми проходимо. Я думаю, що він поведе країну вперед. Він дуже здібна та розумна людина, тому я йому довіряю. Та не всі погляди новообраного президента такі однозначні. Зокрема, він назвав Китай вбивчим, аргентинця папу Римського Франциска сучим сином, а питання зміни клімату – соціалістичною містифікацією. А ще виступає за заборону абортів, які в Аргентині дозволили лише 3 роки тому. Він не викликає великої довіри, я не знаю. Принаймні, в моєму оточенні це сприймається дещо подібно до досвіду Бразилії чи самого Трампа в Сполучених Штатах, коли демократія була на межі. Та попри всю неоднозначність, є й те, що вигідно вирізняє Хав'єра Мілея з когорти праворадикалів. Він підтримує Україну, не хоче вступу до БРІКС, принципово проти співпраці з Бразилією, Китаєм та Росією. Я приніс український прапор, тому що ті з нас, хто підтримує ідеї свободи, не можуть терпіти чи підтримувати вторгнення, подібне до того, яке Росія здійснила в Україні. Та от чи допоможе така позиція новообраного аргентинського керманича змінити загальний скепсис щодо російсько-української війни серед країн глобального півдня чи хоча б Латинської Америки? Поки політологи обережні в прогнозах. Будемо дивитися, уважно дивитися, що буде з тією людиною, яка буде еволюція майбутнього аргентинського президента, ну і відповідно, якою буде його зовнішня політика. Те, що він виступає проти, ну скажімо так, тих держав, які проводять імперіалістичну політику в сучасному світі, ну в принципі це виглядає ну, для нас зрозумілим. Чи буде послідовною ця політика? От тут треба дивитися вже на реальні його дії. Та й чи буде почутий голос Аргентини у строкатому хорі країн глобального півдня, залежатиме насамперед від того, наскільки успішними будуть реформи її екстравагантного президента. Євген Бригер, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».